Доброго дня. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Ольга Бережна. І ми розпочинаємо наш денний випуск новин. Сьогодні в Центральному районному суді Миколаєва розглядали справу екс-мера Олександра Сінкевича проти міської ради. Колишній міський голова вимагає визнати незаконним рішення депутатського корпусу про його відсторонення від посади. До суду, окрім учасників процесу, прийшли як пересічні городяни, так і представники міської влади. Це перше засідання, на якому почався розгляд справи по суті. Нагадаємо, Олександра Сінкевича відсторонили від посади міського голови 5 жовтня минулого року, на що він практично одразу відреагував позовом. Підготовче засідання вже було. Відсьогодні представники Феміди та учасники процесу перейшли до пояснень та вивчення відеодоказів. Стосовно справи, яка буде відбуватися у нас сьогодні, ми впевнені в тому, що рішення було прийнято незаконно. У нас є дуже багато для того доказів, вони будуть представлені в суді. Миколаївська міська рада заперечує проти позову Сінкевича Олександра Федоровича про визнання протиправним та скасування рішення Миколаївської міської ради від 5 жовтня 2017 року. До процесу жодних запитань немає. На даний момент сторони обмінялися власними поясненнями. Наша позиція полягала в тому, що ми хотіли показати необґрунтованість вказаного прийнятого міською радою рішення, хотіли показати, що рішення, яке приймалося, воно суперечить європейським принципам. Більш детальний репортаж про те, як відбувалося судове засідання, дивіться у наших вечірніх випусках. В Миколаєві снігопад зробив перерву. Вночі та зранку опадів не було. А от по області негода у вигляді снігу та поривчастого вітру не припинялася. Тож, попри те, що проїзд автошляхами забезпечений, ситуація, за інформацією рятувальників, залишається контрольованою, декілька автівок надзвичайникам все ж таки довелося витягати із заметів. Надзвичайна ситуація сталася у Березанському районі. Там зі снігового полону співробітники Державної служби з надзвичайних ситуацій рятували машину швидкої допомоги. Дані факти сталися у Березанському районі, де спершу рятувальники витягнули з пересічної дороги автомобіль «Газель», а потім і карету швидкої медичної допомоги, яка прямувала на виклик до хворої дитини. В останньому випадку співробітники ДСНС супроводжували лікарів до місця виклику, а потім до медичного закладу із госпіталізованою дитиною. Також рятувальники витягли зі снігу дві автівки у місті Первомайську та в селищі міського типу Братське. Співробітники ДСНС зазначають, більшість таких випадків пов'язані з необачністю водіїв, які вибирали для проїзду польові або неперевірені і засніжені дороги. В результаті цього виявлялися в небезпечній ситуації. Тому, шановні громадяни, а особливо водії, не наражайте себе на небезпеку, дослухайтесь до рекомендацій та порад щодо правил поводження в умовах низьких температур та при погіршенні погодних умов. Бережіть себе та своє життя. В екстрених ситуаціях телефонуйте до служби порятунку 101. За даними Миколаївського гідрометцентру, найближчої доби по області та місту триватиме снігопад. Хуртовий, на вітер північний 15-20 метрів за секунду. На дорогах снігові замети і ожеледиться. Ольга Бережна, телевізійні новини Миколаївщини. І до подій на Сході. Унаслідок ворожого вогню один український військовослужбовець отримав поранення. Протягом минулої доби агресор застосовував міномети, заборонені мінськими домовленостями, не лише по позиціях захисників України, а й по населеному пункту. Загалом російсько-окупаційні війська 7 разів прицільно обстрілювали позиції Збройних сил України. Про це повідомляє речник штабу АТО Василь Лабай. На Луганському напрямку противник активізувався на Світлодарській дузі. У цьому районі російсько-окупаційні війська понад 4 години вели вогонь з мінометів різних калібрів, гранатометів, зенітних установок і великокаліберних кулеметів по наших позиціях біля Світлодарська. Та випустили понад 200 мін різних калібрів. У вечірній час окупанти випустили щонайменше півтора десятка мін калібру 120 та 82 мм по населеному пункту Луганське. Зараз військовослужбовці Збройних сил України з'ясовують, чи є руйнування будівель та жертви серед цивільного населення. На Миколаївщині за минулу добу 5 людей загинули від отруєння чадним газом. 2 літніх людей в селі Євгенівка Снігурівського району і ще 3 в обласному центрі. Надзвичайна подія сталася в одній з багатоповерхівок на вулиці Шосейній, де загиблі винаймали житло. Страшну знахідку виявила господарка квартири.
Квартиру жінка здавала не на постійній основі. На добу, розповідає один із трійці, 45-річний чоловік на ім'я Віктор, раніше вже винаймав у неї житло. Але цього разу вчасно не приніс ключі від помешкання і не відповідав на дзвінки. Стурбована господарка поїхала на квартиру. Каже, на сходовій клітині відчувався запах газу, в квартирі лилася вода. Двір закрита була ізнутрі на щеку. Визвали аварійне відкриття дверей. Приїхав чоловік, висверлював замок. Вот. И мужчины туда зашли, я не заходила, распахнули двери, люди все лежат и там воняют газом, они подкрывали. Жінка одразу викликала поліцію. Разом з правоохоронцями заводського райвідділу на місце пригоди прибула карета швидкої і співробітники газової служби. Вони і виявили, що в квартирі встановлене автономне опалення, в якому не працював вентиляційний канал. За попередньою інформацією, громадяни загинули через отруєння чорним газом. Остаточну причину смерті усіх п'яти загиблих становить судово-медична експертиза. Правоохоронці вже встановили особи загиблих, усі троє були місцевими жителями. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. Новим правилам гри на ринках сільськогосподарської продукції за кордоном доведеться вчитися миколаївським виробникам. Це стало темою семінару, який відбувся у Миколаївському національному аграрному університеті. Для того, щоб українське зерно, овочі та фрукти безперешкодно потрапляли та продавалися у Білорусі, Казахстані, Киргизії та Вірменії, треба вирощувати їх на так званих вільних ділянках. Зауваження з боку країн-імпортерів щодо невідповідності української продукції фітосанітарним вимогам партнерів звучали і раніше. Через це, зокрема, виникла загроза втратити такого партнера, як Індонезія. Ця країна висловила претензії до українського зерна. В ньому були виявлені сашкові гриби та амбарний довгоносик. Це не вирішує ніякими обробками, бо для індонезійської сторони, для індонезійських партнерів, неважно, немає значення, живий чи мертвий цей шкідник, він є, і це є проблема. З 1 липня 2017 року почала діяти заборона на ввезення в країни Євразійського союзу продукції, яка не відповідає стандартам світової торгівлі. На євразійські ринки потраплятиме лише продукція з вільних ділянок, де гарантовано відсутній той чи інший шкідник. В кожній країні до цього свої вимоги. Це ділянка, яка набула статусу вільної від визначеного організму. Якщо такого статусу у ділянки нема, то експортер не може свою продукцію, не то, що не може, заборонено, вона буде повернута. Її буде дуже важко продати там, реалізувати. Миколаївських фермерів навчають, як зробити своє виробництво не просто економічним, безпечним, а й таким, що відповідатиме світовим стандартам. На сьогоднішньому семінарі буде дві презентації з цього приводу, де спеціалісти розкажуть про те, чим краще працювати, якими ядохімікатами, якими засобами захисту. Це все сьогодні буде на семінарі висказано. Також миколаївським сільгоспвиробникам, які планують експортувати свою продукцію, рекомендують завітати до Держпродспоживслужби та виконати всі формальності, аби площі, де вони вирощують зерно, овочі та фрукти, набули статусу вільних. Тетяна Філіпова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Більше інформації вже у наступному випуску телевізійних новин Миколаївщини о 17:00 із Наталією Якобсон. А я прощаюся з вами і бажаю вам гарного дня.